У Кременецькому районі ще не отримували авансу за листопад учителі та працівники сфери культури. Голова райради каже, гроші в бюджеті вже закінчились, а до кінця року на зарплатню та енергоносії району треба ще 7,5 мільйонів гривень. Та на Кременеччині ще не найгірша ситуація. Поки що не так потерпаємо, як хтось, можливо, хтось інший, але засторога така є, що грудень буде важкий. Надіємося ще на дотації. У Тернопільському районі, аби завершити рік, не вистачає 18 мільйонів гривень, три з них – на енергоносії. На медичну галузь до кінця року бракує майже 2 мільйони гривень. У найгіршій ситуації – освіта. Нам не вистачає вже жовтень, 20% вчителям у нас немає кошторисних призначень. І листопад і грудень взагалі у нас відсутні кошторисні призначення. Це наше найболючіше питання. В цілому на освіту нам сьогодні, щоб вирішити питання, треба порядку 10,4 мільйони гривень, щоб закрити рік. Я не пам'ятаю за 10 останніх років. Це перший раз. Така погана ситуація. У Тернопільського району є можливість ще протриматись, доки надійдуть гроші із держбюджету. Та й на це потрібен дозвіл Києва. А там, каже Василь Дідух, наразі мовчать. Я звертався особисто до прем'єр-міністра України. Вже звертався як не голова Тернопільського району і ради, а від імені асоціації місцевої регіональної влади, як віце-президент. Я звертався до міністра фінансів. Ну, вже другий тиждень. Вже пішов третій тиждень, йдуть перемовини з Міністерством фінансів. Ми нічого багато не просимо, ми просимо просто уряду, Міністерства фінансів, дайте нам можливість продовжити погашення позик до 21 грудня. Тоді ми б докорінно поправили ситуацію, ми мали б можливість взяти біля 8 мільйонів короткотермінових позик, які успішно до кінця року ми виплатили, ми б закрили дуже багато питань в районі. Чомусь, незрозуміло мені чому, питання в Кабінеті міністрів затягнується. Під час обговорення тексту звернення до найвищих посадовців держави голова обласної ради закликав представників Тернопільської обласної асоціації органів місцевого самоврядування Ради Тернопільщини до активної позиції. Я закликаю, щоб ви, як голови районних рад, підтримали мою ініціативу на День місцевого самоврядування провести пікетування Кабінету міністрів. На День місцевого самоврядування. З аналогічним зверненням я буду клопотати перед іншими обласними радами, перед іншими районними, сільськими, селищними, міськими радами, для того, що якщо до 1 грудня 2012 року не будуть виконані зобов'язання держави щодо дотації вирівнювання на забезпечення бюджетів місцевих фінансуванням для наших бюджетних установ, День місцевого самоврядування святкувати перед Кабінетом міністрів.